Економіка-правовий коледж Міжнародного гуманітарного університету відкрив свої двері для абітурієнтів. До навчального закладу прийшло більше 300 учнів. Зацікавило студентів те, що навчання в коледжі проводиться по найбільш затребуваним спеціальностям у сфері IT, а також за напрямками правознавства, економіка, дизайн і переклад. Вступити до коледжу можна на базі 9 класів. Для тих, хто закінчив 9 класів з відзнакою, працює система бонусів. В коледж такі учні зараховуються автоматично без вступних іспитів. Також на базі Міжнародного гуманітарного університету діє медичний коледж, який готує майбутніх фахівців за спеціальністю фармація. А вже у подальшому випускники коледжу отримують професію та диплом фармацевта, сімейного лікаря або стоматолога у Міжнародному гуманітарному університеті. При поддержке президента Международного гуманитарного университета экономико-правовой колледж обладает современной материально-технической базой. Значит, также спортивные стадионы, аудитории, и где студенты колледжа, они могут чувствовать себя комфортно, в безопасности. Головна перевага коледжа – можливість студентів здобути вищу освіту в Міжнародному гуманітарному університеті. Випускники коледжу автоматично стають студентами одразу третього курсу університету, не складаючи зовнішнє незалежне оцінювання. Президент нашого університету Сергій Васильович Ківалов, народний депутат України, академік, він вже іздавна, от іменно таким образом, построїв нашу роботу. Ступенчате образування, що потрібно молодіжь брати колледж, готовить ее и уже подготовленную брать в университет, когда они сознанием дела приходят к нам и уже понимают, о чем профессура университета читает им лекции. Разница огромная. Большинство абитуриентов, які прийшли на день відкритих дверей, вже визначилися з майбутньою професією. Я не вижу смысла терять 2 года в школе, потому что если можно быстрее поступить в колледж, быстрее закончить и работать. Для меня это была мечта. Я с детства документы, для меня это все было очень, не знаю, очень тянуло к документам, к листикам. Очень хорошее впечатление, все очень приветливые, очень хорошие условия для обучения. В колледже мне очень нравится учиться, проводить время, потому что у нас очень много разных мероприятий. Уже на втором курсе мы полностью проходим профильные предметы, постоянно весело проводим время вне колледжа, по разным мероприятиям ездим. Вступити до коледжів можна і на основі 11 класів з 2 сертифікатами ЗНО. Такі студенти зараховуються одразу на 2 курс коледжу, а після закінчення, тобто через 2 роки, мають можливість перевестися на 3 курс університету, не складаючи ЗНО. Тобто в економіко-правовому коледжі діє унікальна безперервна система навчання. Після закінчення коледжу молодші спеціалісти здобувають ступінь бакалавра та магістра у Міжнародному гуманітарному університеті. А вже після випуску з магістратури для тих, хто бажає займатися наукою і викладати діяльністю, відкрито аспірантуру. При університеті діє декілька рад захисту кандидатських і докторських дисертацій.